Сподвигло добро і співчуття до горя інших людей. Тому що ми починали свою діяльність як волонтери при дитячому будинку. Співчуття до дітей і сопереживання їх горю натолкнуло на ту мисль, що ми можемо більше, чим просто їздити, утішати, там, бавити їх. І з чоловіком посовітувавшись, ми зрозуміли, що ми цьому світові ще можемо принести користь, виховавши, спасши від біди, від насильства нещасних дітей, які залишились без батьківського піклування або зовсім сиротами. Наша діяльність як прийомної сім'ї почалася у 18-му році, і першим вихованцем став підліток Іван. Йому на той час було 14 років. Він круглий сирота був і мав дуже великі вади по здоров'ю, а також по поведінці. Я з дитину хотів швидше уйти, тому що там не дуже було. Коротше, в сім'ю нормальну хотів уйти, щоб нормально, щоб мама, папа. Да, мама, папа були і було все отлично. Поначалу не дуже було. Поначалу у мене, як сказати, не дуже звикався. Були деякі моменти, що я там где-то боялся, где-то что-то не понимал, но со временем иногда людей побоялся, потому что не доверял, а потом доверие появилось и стало уютно и классно. Я дом хочу построить себе, на строителя клонюсь, так от. На даний момент маємо четверо прийомних дітей. У нас кожен день продуманий, спланований дуже тщательно. Це, скажу вам, справа не важка, якщо ти відносишся з душею і маєш натхнення від того, що отримаєш. А як ви живете? От, а дітям ми зараз біжите, маленькі подарки. Зараз ще... Який праздник без подарків, так. І дітям ми ще дадемо. А дітям ми зайдемо, ми зараз дітям зайдемо. Це родители. Так, це ми теж дітям передадим, це родители. Ой, огромное спасибо. Да. Пойдемте. Три, да. 4. А двое родителям отдали. И да, еще родителям дали двое. Да. Возьмете. Ну и фрукты, да? Ой, держите, да. держите. О. Спасибо. Да. О. Это кто там нарисован? Кот. Котик? Ест макароны. Котик ест макароны.